Честь приятеля, с тобой пан Ятланд. Сешен сен же виден, сен на моем канале мистер Атланд Гамес. А если кто-то есть на том канале по раз перший, еще гулово, еще анализуем проект кода, все его еще гули, субтильности, нюансы и не только. І не тільки. Критко мовлю з бадами проєкта от Сиротка. Ці сей розв'яжами дуже інтересує цей темат, яка м'яновиться ще гляде проєкту серді Сполін Сонсовий Телеграм Кродо. Інформація бендом ще данте зарубна для звиклих ужитковних і як і інвесторів вінця усьонця для вигоди візьмеві і зачинами. На початок зачнемо від здалезя каналу Телеграму проєкту Кродо. Аби то зробити, прийдемо до платформи і до збенземи мусили перевинути до самого кінця сервісу Кродо. До започення всі сеці споліченцеві, сови, сполічностіві і клікни іконик Телеграму. Як видять переносить нас до закладки в тури, можемо долончить до каналу проекту Кродо. Він кликний долонч до каналу, це означає долончене до каналу. Наступне переносить нас до самого Телеграму. До відземи сен агент це можемо знайлезитися в Телеграмі Кродо. Забачимо ілю субскрибентов ма канал Телеграму того проекту. Закладце о канали відзими, вже ма он стосунково процентов лічпен субскрибентов тільки 7,785 моїм зданням та лічпа як на такий окрес часу є добре, бо означає то, що програма мазморська кожиста, а ляновця промує проєкт до вас. Це є цілком файним відносом, але зачинається теж, що цей проєкт є блудик, він ж муша є вціонж перед нами. Понадто в сеці сполечності цього телеграм-проєкту бенземи могли знайлістися і познатися актуальні відомості дичиності самого проєкту Кродо. Наприклад, розваж кілька постів з тобою. Остатній пост мови вже девелопери додали закладки моє NFT. В турі можемо побачити колекцію NFT з проєкту Кродо. То дуже файна відомість, бо можемо її купити і на тим заробляти. Це каже, що от вас слышалися, зарабиш на ропе, чи уважиш, що то добра оказія. Напиш в коментарях, дуже цікаве читати. Подвінимо трохи і розвіжмо на мній файної відомості, а не новиться публіця спседеш токену крот власне сен розпочинала і потравала до 21 May 2022 year. Нестети на випше за все скончила. Всістке іне відомості можем вчитися з бардзе ще гулово сам. Моїм заданим з даним порталь сплоченястям телеграму проєкту Кродо є потрібне всістким ужиткованим того проєкту ораз інвесторам в концу завера всістки горенце відомості. Тури сон для нас дуже важливо. Поневеш мусимо відсіць, як шибко і чи девелопери проєкту дотримує терміну. Для того поліцем порталь сполічностіви Телеграм. Є моніторованим зрубно через інвесторів, як і амбасадорів того проєкту і очевидця ужитковників.
Мам надію, що ці інформації були для тебе допомогли і то все для мене. Як завжди, пан Ятлян був з тобою в контакті. Заскрубуй канал, полюбо і удостемпіний цей фільм знайомим. Це ж сен, же сен відзін на моїм каналі Містер Тлан Гамес, допоки не споткамі сен поповне. Поновне.